Пане Євгене, добрий вечір. Доброго вечора. Власне, прошу уточнити по ситуації на вечір, які наслідки російських атак і чи є ризики на цю мить? Ну, ви добре запитання задали. От саме на цю мить нам є інформація з того боку. Там залишаються громадяни, які налаштовані добре до нашої країни, які допомагають нам, які дають інформацію щодо обстрілів. То ці люди дають нам інформацію щодо того, що гради знову виїжджають на позицію. Ми так розуміємо, що сьогодні вночі знову буде обстріл міста Нікополь або, можливо, іншої прибережної території. Мається ж на увазі, що по той бік це Енергодар, так? Так, ми живемо на березі Каховського водосховища. Наша межа району – це берег водосховища 1. Інший берег водосховища – це Запорізька область, Енергодар, Водяне і Кам'янка. Ми сьогодні вже показували, зокрема, відео, інформували, розвідка показувала кадри точного удару наших вояків, зокрема, дронами камікадзе по позиціях біля АЕС російських. Чи є у вас, можливо, якісь факти, які теж можна оприлюднити? Ну, дивіться, ми, по-перше, маємо візуальне спостереження. Дійсно, такі факти підтверджуємо. Було влучання, було горіння, була детонація. Тобто наші вояки добре зробили свою роботу і, скажімо, дрони знайшли свою ціль і зробили те, що потрібно. Це, скажімо, дуже добре, і багато людей чекає, коли ми будемо бити у відповідь на обстріли мирного міста, яке спить, скажімо, вночі. І продовжуючи, до речі, про тих, хто підтримує, тих, хто допомагає. У вас, зокрема, в Телеграмі я читав анонс про громадське затримання людей, що працюють на окупантів. Це щось на зразок Кіма з його 100 доларами, тим, хто сприяє пошукові коригувальників вогню, зокрема. Розкажіть подробиці. Ну, дивіться, цими питаннями займається поліція, контррозвідка і Служба безпеки України. Ну, скажімо так, люди вирішують ці питання. У нас є факти затримання, у нас є факти, скажімо, відпрацювання по ворожій агентурній мережі. Досить успішні факти. Ну, звісно ж, ми їх оприлюднювати зараз не будемо. Але зайві руки, зайві очі і зайві вуха, вони нам не будуть зайві. І від сьогодні є така ініціатива певних людей, скажімо, ми не будемо називати їх поки що. Вони готові оплачувати, скажімо, затримання таких колаборантів в нашому місті. На жаль, знаєте, є такі люди, які передають сигнали на той берег. Ми бачимо сигнальні ракети, які піднімаються. І не можемо ми тим особовим складом і силами, які в нас є на території, перекрити кожну вулицю і стати біля кожного будинку. Чим не користується ворог? Тобто ми надіємося на те, що громадяни допоможуть нам інформацією або ж такими затриманнями. За вашими оцінками, от, ну, умовно, ці ракети десь треба було взяти, отримати, щоб їх скористатися. Ці люди, вони прибулі вже після війни? Це ті не місцеві? Чи це люди, які, власне, були підготовлені ворогом і готувалися окупанти, снабжаючи їх, надаючи їм ці, зокрема, ракети і так далі? На мою суб'єктивну думку, є дві категорії людей. Перша категорія людей – це ті люди, які за чекушку, умовно кажучи, ну, пустять ракету або ж там передадуть координати, ну, це не є проблемою для них, вони це роблять. Чути мене? Так, чуємо вас. А є інший тип людей. Є, скажімо так, агентурна мережа, яка дрімала на території ще до того, як почалася активна фаза вторгнення. Ми ж розуміємо з вами, що до цього вторгнення готувалися не один місяць, і це такий ретельно продуманий план, і безумовно ми маємо на території ворожу сітку, яка була законсервована, яка чекала цієї миті. І дуже важко цією сіткою боротися, я додам ще. Зафіксували, і, звичайно, це зрозуміло, власне. Продовжуючи, ще одна ініціатива, яку так само відстежую за офіційними сторінками і за вашою, зокрема, в мережі, це про прихисток, тимчасове проживання на території громад району. Що це? Це евакуація чи це якийсь інший формат? Ну, дивіться, евакуація як захід державний, вона здійснюється в певний порядок, є певні сили, є певні засоби, є певний алгоритм. Евакуація як така, що я сказав, вона не об'явлена. Але спілкуючись з людьми, я бачу, що багато людей сьогодні, там літніх людей, молодих мам з дітьми, які панікують, які бояться за своє життя, і це нормально. Не два звернення такі от до нас, знайти якийсь прихисток, скажімо, подалі від берега водосховища. Ми, коли знайшли декілька таких будівель, то
зрозуміли, що це системна, скажімо, потреба, і працювали з громадами на території, які знаходяться в глиб району. І ті 100 будівель, 100 варіантів, які ми знайшли, ми підібрали людей, це жінки з дітьми, це літні люди, ми допомагаємо їм зараз залишити місто і перейти в глиб району. Щодо евакуації, знаєте, ворог воює з нами, я це казав, вже не тільки ж там реактивними боєприпасами, це і інформаційна війна, це і економічна війна. Ворог зараз перейшов до тактики терору і до тактики, скажімо, руйнування економіки. Чим більше людей виїде з території, тим слабше вона стане економічно, тим менш живою вона буде, ця територія. Тобто це ще одна форма знищення нашої держави. Оце от тиск моральний і примус, скажімо, до евакуації. Саме примус за допомогою нічних обстрілів з реактивної системи. Ну, власне, про соціально-гуманітарну ситуацію, в якій опинилися люди наостанок. Із свіжого знаю, що, зокрема, оцей заміну ЗНО, національний мультипредметний тест, у Нікополі через ризики не проводитимуть. А от по цих галузях яка ситуація? Освіта, дошкільнята, власне, забезпеченість товарами, їжею і так далі? Дивіться, ЗНО ми перенесли, ми звернулися до обласної державної адміністрації, і вони допомогли нам перенести ці всі іспити на інші території. Ну, для безпеки дітей, щоб вони не наражали себе на ризик бути обстріляними. Щодо соціальної інфраструктури, я не буду це говорити, скажімо, з якихось там певних причин, називати якісь там моменти, як це все працює, воно, ну, знаєте, так. Ворог теж дивиться наш з вами телеканал, наші включення, і вони беруть звідти інформацію. Все добре, скажімо так. Щодо інфраструктури, щодо продуктів, щодо ліків, пального, все це є, з пальним є певні проблеми, але вони ж носять системний характер, не тільки для міста Нікополя, для всієї держави. Продукти харчування є, ліки є в достатній кількості, тобто логістичні ланцюжки, оці ланцюжки доставки, вони не порушені на сьогодні, вони працюють. Ну, про взаємодію, зокрема, от на закордонній рівні, на іноземних партнерів, на нові міста побратими за цей час, попри війну, доводилося виходити, можливо, вже якісь взаємодію підписувати, якісь плани на майбутнє? Ми займаємося цим питанням зараз, скажімо, певна група людей. Ну, не секрет такий, що під час війни частина адміністрації, скажімо, ну, втратила свою актуальність. Ми там не будуємо, ми не плануємо там якийсь розвиток території, інфраструктури. Тобто всі ці люди зараз перемкнулися на інші напрямки. На пошук волонтерських фондів, на міста-побратими, на інше. Тобто ми зараз це питання вивчаємо і будемо розсилати такі листи з ініціативами по побратимству. Почув вас. Спасибі вам величезне, пане Євгене, що знайшли час, як мінімум, прийдешня ніч. Нехай для Нікопольщини буде максимально спокійна. І дякуємо, що інформуєте. Тримайте нас у курсі. Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.